пальця кліпнути, так? Ну тільки ретрактор працює. Так, да, відтягує. Так. Тепер ми подивимося, отут у нас відніється, отут не відніється. Отут у нас є, а тут у нас нема. Угу, відрисає. Я чуть-чуть прямо поставлю, чи може буде трошки видно асиметрію. В нього, між іншим, погано видно асиметрію. Угу, погано. Тільки видно, що в нього кутики тут є. Тепер зараз ми ще раз перевіримо корнеальний. Таким чином. Тут нема. Тепер норма. Добре кліпаємо. Тепер режим фото.